З 1 квітня українцям доведеться платити більше за послуги теплопостачання. Скільки треба буде викласти за тепло в оселі? Про це у сюжеті. Національна комісія здійснює коригування тарифів на теплову енергію і послуги з постачання гарячої води. Вплинула на зростання цін на газу і електроенергії. З 1 квітня тариф на теплову енергію зростає на 86%. До кінця цього тижня ми очікуємо постанову щодо тарифів на послуги з централізованого опалення і постачання гарячої води, і вони будуть, рівень підвищення буде приблизно на такому рівні. У комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго» закликають громадян не панікувати, коли в мережі бачать повідомлення, мовляв, за опалення доведеться віддати мінімальну заробітну плату. Підрахувати, наскільки для сім'ї зросте вартість опалення квартири, можна, знаючи метраж оселі. 8-12 коштує квадратний метр сьогодні, множте на 1,85 – це максимальне, 86 – це максимальне підвищення. Скажімо, це буде орієнтовно 15 гривень, і множте, це 100 метрів, щоб 100, при 100-метровій квартирі – це 1500 гривень. 50 метрів – це 750 гривень, де ж ви бачите 1200. Заборгованість населення перед підприємством зараз перевищує 36 мільйонів гривень. У «Тернопільміськтеплокомуненерго» сподіваються, що по закінченні опалювального сезону мешканці будуть поступово розраховуватися з боргами, а не допустити їх збільшення мають субсидії. Всім домогосподарствам, скажімо так, будуть направлені два документи – заява і декларація. І той на власник квартири, тобто домогосподарство, заповнює декларацію про доходи всіх зареєстрованих в квартирі, незалежно від того, працюють, не працюють, вчаться, не вчаться, стоять на біржі, не стоять, мають машини, не мають квартири, інші мають, заповнюються, і тоді відділ субсидій приймає рішення про призначення субсидії. На модернізацію системи теплопостачання поки доведеться зачекати, кажуть у підприємстві. У нових тарифах вона не врахована.